Вечір добрий. На годиннику 19:00. Саме час новин на телеканалі «Віта». Про що дізнались наші репортери вже за мить. Вінничани йдуть в партизани. Нові збори на українські товари. Область укріплює кордони. Перші 100 мільйонів гривень на зведення стіни на україно-російському кордоні виділив Кабмін. Інженерна споруда простягнеться на 1500 кілометрів. Це траншеї і ходи сполучення, понад 8 тисяч окопів для техніки, більше 4 тисяч бліндажів і 60-кілометрове загородження. За два тижні Міністерство оборони повинно підрахувати можливі витрати і до 28 грудня відрапортувати за вже використані гроші. А тим часом на Вінниччині вже укріплюють кордони. На придністровській ділянці облаштовують блокпости. На магістральних шляхах південних районів Вінниччини силовики облаштовують блокпости. З огляду на військові дії в зоні АТО просять громадян з розумінням ставитись до посилених перевірок документів та огляду автотранспорту. А ось такий збройний арсенал показали нам в обласній управі міліції. Це приготовлено для перевірки і для подальшого знищення. Получається двохствольних ружей 36 штук, 15 одноствольний, 4 обліца гладкоствольні, ось вони лежать. Вся нарізна зброя, яка вилучається, це ствол, ствол нарізний. Ще кілька місяців до того ця нереєстрована зброя перебувала у власності мешканців та вилучалась у окремих гостей області. І прикордонники, і міліція кажуть, що пожвавлення руху громадян та транспорту в прикордонній смузі пов'язане не тільки з традиційним сезоном реалізації урожаю з Молдови. 200 кілометрів молдовсько-придністровського кордону з Вінниччиною відчувають посилення міграційного тиску в прямій залежності від активності військових дій на сході держави. Тож на блокпостах працює будівельна техніка, тут посилено здійснюється контроль та огляд транспорту, перевірка вантажів. Основним завданням в них є це виявлення зброї, боєприпасів, які можуть перетинати кордон. Також громадян, перевірка документів у в'їжджаючих. Виявлення громадян, які слідують без документів, і інше питання пов'язане з забезпеченням безпекою та охороною громадського порядку в даному регіоні. Додаткові укріплення і так звані секрети з'явилися і в пунктах перетину держкордону в Могилеві-Подільському, Ямполі, Піщанці. Здійснюється спільне патрулювання в охороні державного кордону. Також залучаються представники громадських формувань до даних заходів щодо недопущення проникнення на територію Вінницької області, а також на територію України сепаратистськи налаштованих громадян або диверсійних груп. Зрештою, активний інформаційний обмін, спільні закриті штабні наради та навчання, посилена зовнішня присутність спільних озброєних патрулів дає надію на те, що Вінниччина здатна протистояти імпорту озброєного закордонного криміналу. Мито на товари з України встановлять у Російській Федерації. Відповідну постанову підписав прем'єр Володимир Медведєв. Новому збору підлягатимуть м'ясо, молочні і кондитерські продукти, фрукти, зернові, вина, пиво, спирт та сигарети. Крім того, зросте мито на легкові автомобілі, одяг, взуття, сантехніку, пасажирські та вантажні судна. У списку із 174 пунктів є і косметика, тканини, меблі, спортивне обладнання. Мито планують запровадити через 10 днів після початку процесу імплементації угоди про асоціацію з ЄС. Ну, а у Россільгоспнагляді розглядають питання щодо поставок молочки з Тунісу. Найближчим часом Росія планує відкрити ринок для 5 підприємств, які виробляють молочну продукцію, в тому числі і різні види сирів. Нагадаємо, донедавна одним з найбільших постачальників сирів до східного сусіда була Україна. Проте росіяни не раз вводили заборону на їх ввезення. Мотивували невідповідністю стандартам якості. У чорний список білокам'яної потрапили і вітчизняні свинина, яловичина, картопля, соки, дитяче харчування, овочеві та рибні консерви, соя, пиво, кондитерські вироби. А тим часом вінничани йдуть в партизани. Наразі бійцем невидимого фронту може стати кожен охочий. Бойові тактиці та вмінню діяти в екстремальних військових умовах вчать в спеціальних таборах. Інструктори – українські офіцери спецпідрозділів. Своїм завданням вважають комплексно підготувати захисників вітчизни. Тих, хто прагне професійно воювати, на Вінниччині стає дедалі більше. Тож партизанська слава, день якої сьогодні відзначаємо, продовжує надихати українців. Ростислава Зорбінська – далі. Передвижения всегда вот такие. Вы упали. Хоп. Да?
Не ставьте автомат никогда. Пока вы не увидели цель, не стреляйте, вам некуда целиться, не ставьте автомат. Держите его так вниз, пониже профиль. Початківців, які забажали пізнати ази партизанської війни, вчать елементарним речам, як діяти, маючи при собі зброю, як розмістити спорядження, як пересуватися та замаскуватися у бою. Про деякі елементи бойової тактики підприємець Ярослав Уманець дізнався з інтернету. Коли ж виникла можливість взяти участь у практичних навчаннях, не вагався. Мене цікавить якась командна тактика, можливо, якісь люди поділяться досвідом якоїсь своєї індивідуальної якоїсь роботи. Я не військовий, в армії не служив. То, що десь сам побачив, розібрався, Нико, то я і знаю, так. Бойову комплексну підготовку для всіх охочих в спеціальних таборах проводять досвідчені офіцери. Кажуть, сьогодні важливо, аби знали, як діяти не лише самостійно на полі бою, а й в групі. Тут солдат внутрішніх військ получає таку середню поліцейську підготовку. Общовійськову він не получає. Він не може вести общовійськовий бой, там, де використовуються танки, артилерія, не знаю, що з цим робити. Солдат, який звичайний, він більш-менш розуміє, отримує общовійськову, там хоч як-то. Но он не понимает, как, что такое полицейская работа, как опознать человека в гражданке наблюдателя, который за тобой смотрит, да, там пытается твои позиции вычислить. То есть у него нет этого чутья. А ми беремо, соєднуємо то і друге, і виходить такий комплексно підготовлений боєць. Головний елемент підготовки, кажуть інструктори, тактика ведення боєм. Тих, хто прагне опанувати військову справу, вчать, як вижити за будь-яких обставин. Чоловік, який вміє виживати, він може принести максимальний урон своєму противнику, а це головне. За словами військових, в останні кілька тижнів стрімко зросла потреба людей отримувати професійну бойову підготовку. Ті, хто відвідує такі курси, налаштовані войовничо. Зараз вже такі всі фанати ловлять на кожне слово на літу, чесно стараються. Війна? За останні кілька місяців тих, хто пройшов бойову підготовку на практичних тренуваннях, більше тисячі. Але, кажуть військові волонтери, кількість охочих невпинно збільшується. Проводити для них інструктаж планують щовихідних. Серед іншого добровольців вчитимуть стріляти, покажуть, як знешкоджувати усі види вибухівок та розкажуть, як діяти в умовах партизанської війни. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». І це ще не все. Наступні теми випуску такі. Рибалка як антидепресант. Нові послуги прозорого офісу. Вінничан агітують пересісти на велосипеди. Переселенцям зі Сходу та Криму двері міграційної служби відкриті. Попри те, що законодавство України не передбачає видачу паспортів не за місцем проживання, держава йде назустріч тим, хто вимушений був покинути рідну домівку через військові дії. Такі люди можуть звернутися до будь-якого територіального підрозділу служби і дізнатись про подальшу процедуру. У Вінниці із переселенцями працюють за адресою 50-річчя Перемоги 20А. На сьогодні ми видали і надали послуг по лінії служби нашої понад 25 тисячам осіб. Тобто вони отримали внутрішні паспорти, реєстрацію місця проживання і перебування, отримали закордонні паспорти або зверталися до нас з інших питань. Рибалку як протистресовий засіб пропонують бійцям АТО, які лікуються в військовому шпиталі. Вже відбулись перші змагання за звання кращого риболова. Вудками та наживкою бійців спорядило місцеве товариство мисливців та рибалок. Зголосились на таку терапію 10 чоловіків. Ірина Дідух продовжує. Тарас Ревкач у Вінницькому військовому шпиталі проходить курс реабілітації. Чоловік 2 місяці був у зоні АТО. За професією лікар, рятував життя бійцям і сам отримав контузію. Коли дізнався, що місцеві рибалки хочуть влаштувати турнір з риболовлі, записався серед перших. Я коли прибув тільки з зони АТО, то майже цілими днями сидів коло води. Вогонь так не заспокаює, як вода. Там вогню було більше, як води. Рибалили бійці на березі Південного Бугу, неподалік медцентру. Вудочки та наживку привезли організатори турніру. Тривав він 1,5 години. За цей час учасники повинні були наловити якомога більше риби. Коли людина дивиться на цей поплавок, вона забуває про все, вона просто відпочиває. А це для них важливо, тому що вони прийшли, ви знаєте, з зони АТО. І важливо для них відпочити і отримати задоволення від рибної ловлі. Доки бійці заспокоювали нервову систему, дивлячись на поплавки, кухарі шпиталю трудились, готуючи для них юшку. Жартували, із здобичі хлопців її не навариш. Тож стали в пригоді коропи, що привезли рибалки-організатори. Порізали брусочками карп, відварили віддільно кісточки, злили бульончик сюди і додали варену рибку. Посолили, поперчили, довели до смаку, кинули зелені і приготували таку дуже смачну уху.
Нині курс лікування у Вінницькому шпиталі проходять більше 150 бійців. Медики кажуть, окрім процедур, їхнім пацієнтам потрібний максимальний відпочинок. Будь-які розваги відволікають чоловіків від пережитого. Хлопцям дуже необхідна психологічна підтримка. І психологічна підтримка лікарів, з якими вони спілкуються. І психологічна підтримка тих людей, які приходять, їм допомагають. І, звичайно, ті міроприємства, які проводяться у вільний час від процедур, від лікувальних якихось міроприємств. У підсумку змагань кращим риболовом став Сергій Проданець. За півтори години йому вдалося зловити 11 рибин. Нагороду отримав радіоприймач. Завершення змагань і перемогу учасники відзначили юшкою та смаженою рибою. Без спиртних напоїв, як і радили лікарі. Ірина Дідух, новини, телеканал «Віта». Нові послуги запровадили у прозорому офісі номер 1, що на Вишенці. Відтепер там можна зареєструвати громадську організацію, політичну партію, внести зміни до статуту або ж взагалі припинити їхню діяльність. Раніше цим займалось міське управління юстиції на Грушевського у незручних як для самих працівників, так і для відвідувачів умовах. Тепер у правобережному управлінні соцзахисту населення. Крім того, до нових послуг територіальних відділень центру адмінпослуг додались реєстрація, перереєстрація та зняття з обліку великовантажних транспортних засобів, які не підлягають експлуатації на дорогах загального користування. Йдеться про екскаватори, катки, трактори, бульдозери. Наступного року у прозорому офісі Вишенька будуть видавати закордонні паспорти. Ну, треба рішення по передачі цих повноважень місцевому самоврядуванню. А хто має таке рішення? Кабінет міністрів і законодавчо прийняти, передати офіційно повноваження з Державної міграційної служби на працівників міської ради. Пересісти на велосипеди вінничан закликали прихильники цього виду транспорту. Мовляв, це швидко, безпечно і корисно. Аби довести свою правоту, влаштували велопробіг вулицями міста. Приурочили його до Європейського тижня мобільності. Як крутили педалі, бачила моя колега Лариса Бондар. 6 кілометрів за 20 хвилин на велосипедах. Вінничани приєдналися до Європейського тижня мобільності. На своїх двоколісних колоною проїхали вулицями міста від Соборної до Лісопарку. Так хотіли привернути увагу до велотранспорту та здорового способу життя. Здоровий спосіб життя – це класно, це здоров'я. У будь-якому віці, незважаючи тобі 25, чи 50, чи 70. Займайтеся спортом, приймайте участь у громадському житті, все буде гаразд. Родина Маньковських на марафон приїхала гуртом. До велосипедних прогулянок, кажуть, звичні. Вже понад 10 років захоплюються цим видом спорту та відпочинку водночас. Тож ще з вечора помили свої двоколісні і накачали шини. А зранку вирушили пропагувати серед вінничан переваги та мобільність велосипедів. А принагідно і толерантність усіх учасників дорожнього руху. Він застає більш велосипедне. І велосипедистів треба уважати на дорогі. На велодорожках, які построїли для нас. Загалом марафон зібрав майже 100 однодумців на колесах. Наймолодшому – 8, найстаршому – під 60. Очевидно, я в дитинстві на велосипеді не накатався і тепер наверстую. У Європі тиждень мобільності відзначають у більш ніж 2000 міст. Все через збільшення приватного транспорту, а відтак – заторів та аварій на дорогах. У ці дні громаду закликають пересідати на громадський транспорт і велосипеди. Вінничани ж до тижня мобільності приєдналися вдруге. Варто пересідати на велосипеди для того, щоб місто було і чистішим з екологічної точки зору, мешканці були здоровішими і в той самий час показати, що велосипед – це є альтернатива дуже добре частному автомобілю і є мобільним для пересування на невеликі відстані в межах міста. Окрім марафонів, організатори акції ініціюють створення велодоріжок та місць для паркування велосипедів поряд із бізнес та держструктурами. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Ось такі справи. Дякую, що з нами. Зустрінемось завтра, як завжди, о 19:00. Прогноз погоди ставить крапку нашому випуску. Без парасольки завтра не обійтись. До побачення. 23 вересня у Вінниці хмарно з проясненнями. Синоптики обіцяють сильний дощ, місцями гроза. Вітер очікується південний 7-12 метрів за секунду. Вночі холодно, температура повітря від 8 до 13 градусів тепла. В день плюс 12, плюс 17.